Яким чином у наших вишах можна зробити перший крок до наукової діяльності? Які при цьому виникають проблеми і як їх вирішувати? Сьогодні ми поговоримо про це з представником Національного авіаційного університету Євгеном Артамоновим. Here we go! Є наука академічна, а є наука у вузах. Можете розказати про останнє? Розумієте, що так поділяти просто академічну науку і вузах – це доволі жорсткий варіант. Тому що наука, вона є наукою без огляду на те, де вона проходить. Вона або є, або її нема. Але тут є різні проблеми з тим, хто ставить цілі перед наукою. Якщо це якесь наукове товариство, як це той саме Міністерство освіти і науки України, то в нього є якісь плани, які свідогляд. Коли він доходить до вузів, він вже трошки трансформується і через призму світоглядів того, як керівництво вузу перетворюється в якісь інші проєкти. Ну, наприклад, якщо ми кажемо, є загальний напрям для науки, для технічних заходів, приходимо, той самий НАУ, КПІ, Шевченка, є окремі кафедри, які мають окремих фахівців. І вже з огляду на це ми змінюємо і парадигми, і мета, і засоби, і навіть іноді самі проекти. Тому, коли ми так кажемо про вузи, так вони виконують окремі завдання. Але знову-таки, якщо кажемо про академічну науку, хто приходить в ту науку і звідки не приходять? Само собою з вузів. Це у минулому випускники, потім кандидати, потім вже доктори, які пройшли всі етапи наукових досліджень і вже зайняли якусь позицію. А як заохотити студента до наукової діяльності? Наскільки це важко або легко? Чим подобаються взагалі студенти? Ну, студенти, які студенти, а не просто ті, що прийшли отримувати стипендію. Це люди, у яких горять очі, і у них ще нема проблем. Проблем родини, проблем тієї ж самої сім'ї, яку треба забезпечувати, дітей, яких треба десь виховувати. Тобто вони мають час, натхнення і, мабуть, якісь знання. Але є окрема проблема з конкуренцією з фірмами, тому що вуз не можна дати одразу такі великі гроші. Ось подивіться, зараз з програмування джуніор може на старті отримувати $200-300, це просто базові. Трошки, якщо він отримує досвід, це $500-600. Тобто вуз не може дати фахівцю на старті ті самих 12-15 тисяч гривень, які він отримує в фірмі. Проходить рік, і людина вже виходить на рівень $1000 і більше. Знов-таки, у вузу нема настільки вільних коштів, щоб він міг собі дозволити таких фахівців. Як ви розумієте, якщо нема фахівців, то немає розвитку проєктів. Тобто будь-яка ідея повинна чим доходити. Ну, ось такі у нас є проблеми загальні. Я бачу, що виходить знову ж таки замкнене коло, і можу сказати з огляду на попередні випуски програми, що у нас є така певна тенденція, що ми створюємо ці замкнуті кола і по них і рухаємося. Але мене цікавить вихід з цього всього. Ви розумієте, якщо є коло, то це, мабуть, комусь вигідно, тобто це когось влаштовує. Ну, простий варіант. Представте собі, у нас є основний замовник. Замовник у вузів його роботи. Тобто це яка робота, щоб ми взяли своїх студентів і їх виховували. Але коли ми кажемо про університети, то всі передбачають, ось буде наука. Але розумієте, що була наука, треба ставити цілі. Науку треба робити. А якщо зараз яка функція? У нас збільшуються бюджетні місця для студентів, у нас роздуваються деякі спеціальності, які взагалі ніяк не використовуються. Кажу навіть більше, ми зараз за рахунок держави штампуємо кадри для західних фірм. Як на мене, це просто якісь божевілля, тобто віддаються гроші знов-таки з нашого гаманця, які ми оплачуємо податками, вони знову йдуть на те, щоб ми профінансували закордонні фірми, які забирають наших випускників. І якщо ось це коло, це перше коло, тому що ми готуємо фахівців, які ми не можемо самі скористатися. Тобто, якщо такого немає, то що йти далі, куди йти далі? Тобто, якщо ми це коло не розриваємо, це перший варіант. Тобто, треба залишати тих студентів, які отримали за бюджетну формою освіту, вони повинні залишатися в вузі або в країні, на яку вони працюють. Якщо цього немає, то це вже перший така ластівка, яка проблема. Проблема друга. У нас є трошки різні цілі між університетами та міністерством і державою. Ну, скажімо так, якщо держава скаже всім,
дасть таку відмашку, що ми набираємо лише контракт студентів або зменшуємо взагалі набір в вузи, то ми в один момент отримуємо на вулицях приблизно 150-200 тисяч на рік, ну, потенціально безробітних. Як би ми не казали, у нас нема настільки високого виробництва, щоб покрити повністю всіх випускників шкіл одразу роботою. Тобто зараз вузи виконують функцію більше, ну, як тут сказати, як амортизація безробіття, так? Ну, це так, жорстко, але, мабуть, так. То, деякі дитячий садок для дорослих, де діти навчаються бути дорослими. Їм дається ще 5 років. Тобто це доволі високий, довгий срок. За 5 років вони вже передуріли, познаходили якісь моменти в своєму житті, знайшли, чим можуть займатися, і пішли в здорове доросле життя. Знову-таки, це ще не гарантія, що вони отримують там роботу. Але ось ці 5 років вузи утримують ось цю масу від вузь. Тобто це вже велика функція. Але якщо у нас функція утримувачів, то вимагати від нас створювати якісь високі проекти, ну як це можна? Як можна створити високі проекти, якщо у нас у групі 35 чоловік може бути? Або 30 студентів. Знов-таки, будь-яка увага, будь-якого викладача на практиці вже більше 7-9 студентів вже розходиться в нікуди. Ну, це окремо. Ну і само собою, якщо у нашого замовника є бачення, що він хоче від нас, і ми це виконуємо, то його все влаштовує. Якби його не влаштовували, це процедури, то були б якісь заходи, були б якісь елементи, ну, погрози, або, мабуть, якісь ще якби, втручання в роботу вузів. Мабуть, вони були б і потрібні. Але це до чого ведеться? Тобто їх влаштовує, вуз влаштовує, і йде поступово такий процес. А на ваш погляд, які цілі має ставити замовник? На вашу думку, як ви гадаєте? Хто є нашим замовником? Ну, це наша держава. Держава. Знов таки, якщо держава хоче утримувати, як і було до цього, студентів, все гаразд. Якщо вона хоче наукові підходити, то треба розвивати трошки інший напрям. Тобто що? Ми відходимо від варіанту того, що студенти отримують стипендію за гарне навчання. Ви розумієте, гарне навчання – це, ну, майже ніщо. Тобто не можна за гарне навчання взагалі платити гроші. Тобто це виходить так, що за те, що я вчусь, мені ще щось, тобто я сам добуваю знання, і мені за це ще платять гроші. Я нічого не роблю, лише вчусь. Тобто що виходить? Через 5 років виходить випускник, він розуміє, що я буду отримувати гроші за що? За те, що вчусь. Не за те, що я виконую роботу, не за те, що я щось створюю руками, а за навчання. І тоді приходить він на будь-яку фірму, і вони кажуть, ну давай працюй. Він каже, навіщо? Я ж вчився, і ось була у мене деяка стипендія, мала, але зарплатня, я готовий далі вчитися. Тобто все гарно, і от коли зламали стереотип у минулому студента, він стає фахівцем. Коли не зламали, то його з часом звільнюють. Ну, або беруть на роботу, де вчиться далі, сиди там, виконує, що ще є. Тобто, треба переводити з формату отримувати за просто навчання на формат отримувати за щось, що можна або помацати руками, або якось оцінити. Простий варіант. Замість стипендії за оцінку 4,5 і вище балів, ми кажемо, це мінімальна вимога, ця оцінка. Але ось у нас є якась наукова стипендія. Але в рамках цієї стипендії ти повинен прийняти участь, ну, там, в 5-10 конференціях, написати 5-6 тезисів, написати якусь статтю і її опублікувати. Так, всі ці конференції зазвичай також коштують деяких грошей. Тобто він частково свою стипендію втрачає, ну, витрачає на ці заходи, але він вже їх отримує. Досвід виступів, досвід тих самих наукових досліджень. І за цей рік він отримує щось, що можна насправді оцінити. Йдемо по-іншому. Стипендія за спортивні досягнення. Це також можна робити в вузах, як роблять на тому ж самому заході. Ось тобі є стипендія, ти виступаєш за команду вузу, ти приносиш якусь там користь вузу. Ось, пожалуйста, будь ласка, це така ж сама рекламна кампанія, тобто вузу бути. Але якщо просто за навчання, то, як на мене, це шлях в нікуди. А як ви гадаєте, цю ситуацію може змінити лише замовник, чи може змінити суспільство, бажання саме суспільства?
Бажання суспільства – це в загальному. В загальному, контексті. Звичайно, в загальному. Я можу скажу дурницю, але скажу так. Загальне бажання суспільства – це лежати на дивані і дивитися телевізор. І тільки ось той самий відсоток, 10%, які не в гамонні, вони починають крутитися, щось робити, тягнути, підніматися з дивану ту людину і тягнуть її кудись щось робити. Знов таки, якщо замовник наш, який підпадає в цю групу 10%, то нам пощастило. Якщо наш замовник – це та людина, що лежить на дивані, ну, то маємо те, що маємо. Тобто, знов таки, ви бачите, у нас зараз навіть змінюється в міністерстві постійно якісь перетрубації, і кожен новий замовник приходить з якимось новою ідеєю. Тобто, я не кажу, що вони всі гарні чи погані, але треба їх опробовувати до нашого суспільства. Тобто, якщо у нас буде, у вузі буде завдання випустити саме науковців і їх залишити в вузі, ми виконуємо це завдання. Якщо у нас в вузі завдання просто випустити студентів, ми його також виконуємо. Ну, але це чисто мій погляд на це питання. Сьогодні ми побували в Національному авіаційному університеті. Ми і надалі будемо спілкуватись з вченими та людьми, причетними до науки, щоб наша українська наука стала дійсно популярною.